Всевозможно такое, бо чоловік хрестився в православній церкві, воспитався в православній сім'ї, а пак предав би віру отця й матері, та й ще би став ворогом церкви православної. Такое рідко, но возможно. Аж чоловік був правильно хрещений, воспитувався в добрій православній сім'ї, мав добрі традиції, то нічтожна вероятність, щоб такий обійшов церкви православної, бо усі захисти духовні він має, ними обладає. Но суть исключения із правила. Наприклад, перші уніати були хрещені православними, но пак їх насильственно ці деякі самі ставали уніатами, но потім через покоління уже ті уніати ставали як яничари, злішими ворогами того православ'я, з якого вийшли. Ото замітно і в Україні православній вище 1000 літ. Доста було прийти к власті, наприклад, людям, які проуніатські, або вони виставили боротьбу з православ'ям у державі в ранг державної політики. Як би не билися в груди, що неправда, уже нікуди не дітися, уже ото фіксовано і колись рано чи пізно дістане правову оцінку. Уже не секрет, що захвати православних храмів та монастирів санкціоновані високопосадовцями і, на жаль, спецслужбами. Спецслужби малися не вмішувати в то діло. Не, то їх робота. А ні. Коли відкрився ПЦУшний храм в Ужгороді, то глава СБУ пішовся сфотографувати із тим священником. А на другій церкві, звісно, виливає злобу. Помним, як СБУ 30 років воювала з канонічним православ'ям. Помним, видимо, знаємо. Ми розуміємо, що, може, і вони підконтрольні і неспособні злочинні укази не виконувати. Ми, звісно, догадуємося, але так і іначе, як би не було, у Закарпаттю іменно влада і спецслужби зафіксовані в тому, і терпимо униження, оскорблення і угрози від своїх же властей, правителей, Бог, навірно, допустив нам, щоб ми потерпіли. Бо, будучи нас більшинство, ми б швидко організували любі види захисту. Но православна церква не дає то право. Не в тому, що ми боїмося або не хочемо, або лінуємося, тому що ми знаємо, що насилие порождає насилие. А якщо наші опоненти не православні або не церковні, високопосадовці поголовно люди не церковні і не віруючі, я думаю, що контингент спецслужби, то люди поголовно не віруючі, формально, може, вірують, то ясно, що нам лише треба молитися за них, о просвященні їх ума, а також о єдинстві нашої держави України. Бо ми, це факт, краще любимо свою державу, чим її влада і спецслужби.